Небайдужі ужгородці згуртувалися, аби врятувати 42-річну Людмилу Качковську, дружину атовця, багатодітну маму. В Ужгороді на площі Театральній провели одноденну благодійну акцію «Врятуй багатодітну маму». Смаколики для продажу надали 15 місцевих кондитерів. Асортимент солодощів був чималий. На різні тістечка, чизкейки, заварні булочки з творогом, еклери, капкейки, шокопопси, кекси, макаруни, безе, печиво та пряники. Також пропонували придбати різноманітні вироби ручної роботи із бісеру та книги місцевих авторів. До акції долучилися друзі Людмили. Вони й були ініціаторами ярмарку. За підсумками одноденної акції вдалося зібрати 17 тисяч 421 гривню. Допомагаємо Качковській Людмилі, яка хворіє в нас. Недавно в неї виявили пухлину мозку. І вирішили долучитися таким чином, щоб попросили наших колег домашніх кондитерів випічку зробити. Подаємо. Виручені кошти всі підуть люди на лікування і на реабілітацію. Так як воно у нас трошки дороге на даний час. Таке. Дуже щиро вдячні ужгородцям, які приходять, які долучаються, купляють. Дякую всім друзям також, які зробили репости і залучили своїх знайомих.